Майже 20 обшуків глава НАБУ про розслідування у справі «Укроборонпрому». Режим Мадуро в облозі США планують жорсткі санкції та 500 євро на місяць в Італії запровадять так званий безумовний дохід. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо у новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, на Сході уперше від початку року російські найманці застосували артилерію 152-го калібру і з забороненої зброї вели вогонь по Новотошківському на Луганщині. У районі Новолуганського внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено лінії електропередач та кілька господарчих приміщень. З артилерії та мінометів окупанти обстрілювали позиції військових на Приазов'ї, поблизу Водяного, Лебединського та Гнутового. Загалом випустили 120 снарядів та мін. Втрат серед українських бійців немає. Вогнем у відповідь армійці знищили двох бойовиків. І сьогодні на Сході зафіксована одна ворожа атака. З мінометів окупанти обстріляли Кримське. На одну з найнебезпечніших ділянок фронту сьогодні завітало командування операції об'єднаних сил. Звісна річ, насамперед перевірити боєготовність армійців, але у високого керівництва була іще одна місія – відзначити жінок-військових і привітати зі святом весни. Вертоліт командувача операції об'єднаних сил летить на лінію української оборони Мар'їнка-Красногорівка. У переддень свята 8 березня можливі провокації ворога. Необхідна перевірка готовності передових частин. Коротке інтерв'ю з командувачем ООС Сергієм Найвен. У нього подарунки і нагороди для жінок-військових. Жартує. Гендерна рівність в об'єднаних силах, вона саме на тому рівні, який необхідний зараз в сучасному цивілізованому світі. Ми сьогодні побачимо наших чарівних жінок, які вміють бити ворога і при цьому б'ють дуже результативно. У строю бійців 24-ї Королівської бригади на зустрічі з командувачем більше половини жінок військових. Їх називають у ЗМІ уже затертим штампом – берегині у погонах. Дівчата навіть стали ображатися, бо воюють з окупантами на рівні з чоловіками або і краще. В свій час наші жінки обрали військовий шлях, змінивши яскраве плаття, підбори на військовий однострій. І разом із нами, чоловіками, боронять суверенітет України, б'ють ворога української зброї. Дівчата отримують козацькі хрести першого ступеня та армійські відзнаки, окремо квіти. Ольга – командир бойової машини піхоти. Неодноразово давала відсіч ворогу, отримала нагороду. Утім, зараз не бажає згадувати про бої. Зараз я більше, мабуть, переживаю за личний состав, ніж за себе. Ну і за машину теж. Прекрасно працює. Якщо за нею вовремя слідити, все, щоб вона знаходилась в бойовій готовності, вона буде працювати. Я на війні, ну, в кінці 14-го я попала в учебку і, ну, з того моменту практично все время нахожусь на фронті. Нагороджена козацьким хрестом, військовий медик Наталя навіть не веде лік врятованих у боях бійців. Їх надто багато. Вона давно відмежувалася від поняття страх. Коли ти отримуєш пораненого і ти просто відключаєшся та не чуєш, це, що взривається, що робиться біля тебе, то ти сконцентрований суто на пораненому. Ти надаєш йому допомогу і стараєшся його вивести і надати далі. А все решта, розумієте, тоді просто відсікається. На цій ділянці загострення триває, тож після отримання нагород бойові побратимки повертаються на службу. Противник продовжує застосовувати зброю, в тому числі і заборонену мінськими домовленостями. Це в першу чергу 120-мм міномет і 82-мм міномет. Але основному загрозу для особового складу являє собою застосування противником снайперської зброї на напрямку Мар'їнки. Після короткого привітання командувач відбуває на іншу ділянку фронту. Є надія на домовленість щодо чергового перемир'я з нагоди свята весни. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. До інших тем. Уже майже два десятки обшуків у рамках кримінальних проваджень за фактами зловживань у концерні «Укроборонпром» провело НАБУ. Цифру озвучив сьогодні директор бюро Артем Ситник. Розслідування, за його словами, проводять фактично з нуля, адже НАБУ донедавна не мало даних, які містяться у листуванні, оприлюдненому у журналістському розслідуванні «Наших грошей». Нагадаю, згідно з результатами розслідування, син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського налагодив постачання контрабандних деталей із РФ. Оборудки забезпечували прикриття на найвищому рівні завдяки Гладковському-старшому. Президент своїм указом наразі звільнив
звільнив його із посади. В «Укроборонпромі» усі звинувачення відкидають, і загалом у розслідуваннях НАБУ фігурують 10 державних підприємств «Укроборонпрому». І, за словами Артема Ситника, викриті в них корупційні схеми завдали збитків державі щонайменше на 1 мільярд гривень. Державного зрадника, який працював на російські спецслужби, у Харківській міськраді викрили СБУ. Чиновника ще 2017 року завербував кадровий російський агент ФСБ, полковник Олександр Ушаков. За його завданням, український посадовець мав збирати та передавати до країни-агресора інформацію про молодіжні рухи, релігійні громади та об'єднання, а також дані про осіб, які могли бути корисними РФ. Усе передавалося через інтернет або ж під час особистих зустрічей на нейтральних територіях, приміром, у Празі або ж Мінську. У 2016 році познайомився з Ушаковим Олександром Юрійовичем, який є сотрудником ФСБ Російської Федерації. Ставились мені цим чоловіком задачі і питання, які я повинен був підготувати. Підготовлену інформацію я передавав по вже створеним каналам зв'язку, или же лично при встречах. Офіцер ФСБ РФ Олександр Ушаков фігурує як помічник міністра освіти Нижегородської області. Ця посада використовується російською спецслужбою як прикриття, у тому числі для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Це питання забезпечення вигідно для Кремля впливу на діяльність засобів масової інформації, громадсько-політичних об'єднань, релігійних організацій та інших інститутів громадянського суспільства. Рада безпеки ООН наступного тижня обговорить ситуацію в окупованому Криму. Засідання з нагоди 5-х роковин російської агресії заплановане на 15 березня. Відбудеться воно у так званому форматі АРІ, тобто не лише з членами Радбезу, а й з представниками інших держав-членів організації. Про це видання «Укрінформ» повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Дипломат зазначив, що порушення прав людини на окупованому РФ півострові тривають. Рішення Генасамблеї ООН залишаються невиконаними. Російська окупаційна влада і далі переслідує активістів, журналістів, кримських татар, які наважуються виступити проти окупантів. Сполучені Штати надалі підтримуватимуть Україну у протидії російській агресії. У цьому запевнив заступник держсекретаря США з політичних питань Девід Гейл. У Києві він зустрівся з Петром Порошенком. Політики відзначили суттєве посилення українсько-американського стратегічного партнерства, особливо в галузі безпеки та оборони. Порошенко та Гейл обговорили подальші кроки щодо протистояння агресивним діям Росії у Чорному та Азовському морях. Також заступник держсекретаря США зустрівся з главою українського уряду, міністрами оборони і закордонних справ та кандидатами на посаду президента України. Син жертви новичка написав листа кремлівському лідеру. Звернення опублікувало російське посольство у Великій Британії. Його автор Еван Гоуп, син британки Дон Стерджес, яка торік улітку померла від отруєння нервово-паралітичною речовиною. За даними поліції, жінка випадково скористалася вмістом флакона від парфумів, у якому містилася отрута, якою двоє російських агентів намагалися вбити Сергія Скрипаля. Син Стерджес попросив Путіна дозволити британським поліцейським допитати причетних до злочину так званих Петрова і Баширова. Росія може бути причетна до зламу британської організації, яка бореться із кремлівською пропагандою, як повідомили місцеві медіа з посиланням на джерела в уряді. Фахівці ГРУ у листопаді хакнули неурядову організацію «Інститут державного управління». Розслідування цього інциденту проводить Національна кримінальна агенція Великої Британії. Якщо інформація про причетність ГРУ підтвердиться, це буде перший випадок, коли Росія здійснила кібернетичний злам на території королівства. Вкладати гроші у розробку гіперзвукової зброї замість зміцнення протиракетної оборони вирішили в адміністрації президента США Дональда Трампа. Про це повідомив журнал Foreign Policy, а в розпорядження якого потрапив текст бюджетного запиту Пентагону на наступний фінансовий рік. Міноборони просить у Конгресу США 9 мільярдів 400 мільйонів доларів для агенції з протиракетної оборони, а це на 500 мільйонів менше, ніж торік. Натомість запит на фінансування дослідження і розробки гіперзвукової зброї, навпаки, зріс і становить уже 2 мільярди 600 тисяч. Щоправда, наголошує видання, таке рішення суперечить обіцянкам Трампа. Раніше, після виходу з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, він заявляв, Штати матимуть найбільш ефективні та передові системи ПРО.
Рейс на батьківщину. Посол Німеччини у Венесуелі припиняє свої повноваження і повертається додому. Дипломата вислали через втручання у внутрішні справи Венесуели. Що ж саме закидають послу у Каракасі і як реагує офіційний Берлін? Тетяна Логунова. Докладніше. 48 годин, аби спакувати валізи і залишити країну. Посла Німеччини у Венесуелі Даніеля Крінера оголосили персоною нон-грата. Про вислання німецького дипломата повідомив у соціальних мережах міністр закордонних справ країни. За, цитую, неодноразове втручання у внутрішні справи Венесуели. Що стоїть за цим формулюванням, розшифрувати нескладно. Вигнання дипломата експерти називають політичною помстою президента Ніколаса Мадуро за те, що Даніель Крінер публічно підтримував самопроголошеного і визнаного Заходом лідера Венесуели Хуана Гуайдо. Ніколас Мадуро, з огляду на політичну ситуацію, не лише не має необхідної демократичної легітимності, він ще й спростовує ту критичну гуманітарну ситуацію, яку переживає Венесуела. А кілька днів тому Крінер разом з іншими послами особисто зустрічав Гуайдо в аеропорту Каракаса після повернення опозиційного лідера з турне країнами Латинської Америки. На вигнання дипломата вже відреагували у МЗС Німеччини. Шеф відомства Гайко Мас заявив, рішення не розуміє, але бере до відома. А ще головний дипломат Німеччини додав, Європа і надалі підтримуватиме Хуана Гуайдо. Завтра посол прибуде до Німеччини для консультації, і ми ще раз обговоримо з ним ситуацію. Це аж ніяк не означає, що ми переглянемо нашу підтримку Гуайдо як тимчасового президента, завданням якого є організація чесних, вільних і демократичних виборів. Ця підтримка є незмінною. Сам Гуайдо сьогодні закликав Захід посилити тиск на офіційний Каракас. Перша реакція вже є. Сполучені Штати планують анулювати американські візи особам, пов'язаним з Мадуро. Віце-президент США Майк Пенс повідомив, йдеться про 77 чиновників і членів їхніх сімей. Окрім того, офіційний Вашингтон не відкидає введення санкцій проти іноземних банків, які допомагатимуть Мадуро проводити незаконні операції, наприклад, виводити гроші за кордон. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І далі знову в Україну. Андрій Коболєв не залишиться на посаді голови «Нафтогазу». Його контракт завершиться 22 березня і продовжувати його не будуть. Про це сьогодні на засіданні Ради регіонального розвитку у Вінницькій області заявив Володимир Гройсман. За його словами, уряд планує оголосити відкритий конкурс на цю посаду, а крім того, прем'єр заявив, що процес децентралізації планують завершити вже наступного року. Гройсман підкреслив, що об'єднання громад дало поштовх для розвитку областей і допомогло залучити нові інвестиції на місця. Від початку перейшли в режим хронічних проблем, гострих проблем, які потребують не легкі рішення, які ми бачимо сьогодні з ряду білбордів в країні, а які потребують професійних рішень, які, можливо, сьогодні не всім подобаються, але завтра і післязавтра вони зроблять Україну сильнішою. А звільнити з посади голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва недостатньо. Потрібно, аби він повернув до державного бюджету 1,5 мільярда премії. Так вважає лідер радикалів Олег Ляшко, про що він і заявив. Він наголошує, ці кошти керівник компанії присвоїв собі незаконно, отже вкрав в українців. Не може бути такого, що мільйони пенсіонерів 1500 гривень пенсію, вчителі, лікарі по 2-3 тисячі гривень зарплату, а вони собі космічні по 500 000, по мільйону, по 5 мільйонів зарплати, мільярдні премії, і кажуть, що це нормально. Розрив між мінімальною зарплатою і максимальною в Україні повинен бути не більше, ніж у 5 разів. На Закарпатті жителі масово відмовляються від газу. Опалювати будинки люди не в змозі через надто високі тарифи на блакитне паливо. Більшість з них, як колись, знову переходять на дрова. Чи є вихід із такої ситуації, знають наші кореспонденти. Це котел газовий на воду, на обігрів води і газ. Ми газ використовуємо тільки для їжі. У 2006-му в село Оріховиця провели газ. Сім'я Мар'яни Гринчук одразу встановила автономне опалення. Жінка каже, раділа, адже газом опалювати будинок було зручніше і дешевше. Та нині родина знову обігріває оселю дровами, адже газ став дорогим задоволенням. За місяць виходить близько 5 тисяч гривень. Якщо зима холодна,
то 500-600 кубів газу треба обов'язково. Вимушено відмовляються від блакитного палива люди не лише на Закарпатті. Як можна сплачувати? Субсидій немає, тому що всі працюють. Як можна людині сплачувати тільки за газ 4 тисячі гривень? Відповідним чином вони переходять на дрова. А що це означає? Це означає, що людей відкидають позаминулий вік. Повернути газ в українські оселі можливо. У Верховній Раді зареєстровано кілька відповідних законопроєктів. Один з них передбачає максимальне використання газу власного видобутку. Інший пропонує скасувати захмарні борги українців за спожитий газ. Та розглядати їх народні обранці не поспішають. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал Інтер. Київ втрачає свою історію. Сьогодні у столиці зосталося лише 12 будинків 18 століття. Майже всі вони або напівзруйновані, або ж занедбані. Утім, одну з таких старовинних будівель на Подолі таки вдалося врятувати від руйнації. Про те, як київська династія зберегла історію, розкаже Ольга Клюєва. Це частина Могилянської академії. А ось цей дах... Ось цей дах, це і є наш будинок. У цьому найстарішому житловому будинку Києва родина Антона мешкає 128 років. Нині тут господарює вже сьоме покоління роду Нічаєвих, відомої династії київських кондитерів. Були такі, така річ, як пряники. І на той момент в Києві це от був один з місцевих хітів, солодощ. Наша сім'я виробляла ці пряники. Це, ну, постійно була наша серцевина, наше родинне гніздо, навколо якого крутилася вся історія нашого роду. Перший поверх будівлі зведений понад 230 років тому, в далекому 1784 році. Дві кам'яні зали, склепіння, безліч старовинних меблів та деталі інтер'єру. Тут просто все дихає історією. Прапрадідусь Антона навчався на одному медичному курсі і товаришував з Михайлом Булгаковим. А під час буремних подій громадянської війни тут переховувався головний анархіст Нестор Махно. Найнявся на роботу до мого прапрапрапрапрадіда в якості служанки. І кажуть, що в нього було таке миле обличчя, як в дівчини, і що ніхто не запідозрив, що це юнак, перевдягнений служниці. Коли прийшла царська поліція і почала розказувати, а ви знаєте, хто на вас працював, тільки тоді виявилося правда, що це, власне, був чоловік, чоловіка цього звали Махно. Цей свідок історії пережив війни, повені та революції. Під час велетенської пожежі на Подолі залишився одним з п'яти уцілілих будинків. А от від постійних проривів теплотраси під фундаментом історична будівля почала стрімко руйнуватися. Час від часу проривало, і місто не хотіло нести відповідальності за те, що її тут прориває. Тож нам за власний кошт довелося перекласти цю теплотрасу. Ми в доволі ліберальному дусі виховані і вважаємо, що за все, що відбувається довкола нас, несемо відповідальність тільки ми. Нещодавно власники будинку дозволили використовувати одну з кімнат для екскурсій, літературних читань та моновистав. Пам'ять мені сище знака. Не віриш, перше, то був я. Заради своєї однієї екскурсії я потрапила у цю будівлю, і моє життя вже ніколи не буде вже таким, як воно було раніше. Будиночок, він не такий простий, як може показатися. Він когось приймає, когось не приймає. Господарі переконані, що творчі заходи у будинку привертатимуть увагу до проблеми збереження старовинного Києва і допомагатимуть родині зберігати свою історію та історію міста. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. І на продовження історичної теми, оригінали документів родини Івана Франка та особисті речі його нащадків сьогодні презентували у квартирі музею сім'ї Франків. Вона знаходиться на вулиці Володимирській у столиці. Експозицію приурочили до 130-річчя від дня народження сина, письменника Тараса Франка. У ній також представлені листівки початку минулого століття, картини дітей письменника і родинні меблі. Але головний експонат – це розсекречений наказ НКВД про розстріл одного з синів Каменяра Петра. Нам важливо в Україні продовжити розсекречення архівів. Те, що ми розсекретили НКВС, КДБ, це дуже добре. І СБУ це зробила. Але прокуратури, архіви, там переслідування дисидентів, нашого відродження українського, архіви МВС, настав час також розсекретити. Українці мають, кожна українська сім'я, отримати від всієї влади правду про свої сім'ї, про своїх батьків, про свою культуру. На початку весни на вулицях українських міст традиційно більше продавців першоцвітів. Ці квіти, їх понад 500 видів, занесені до Червоної книги України. Тож ані продавати, ані купувати їх не можна. Це порушення закону. Та попри загрозу покарання, продавці, як і щороку, виходять на нелегальні заробітки. Звідки везуть проліски та чому нікого не лякають штрафи, дізнавалися Магда Кривов'яз.
Гарячий сезон на торговців нелегалів. Саме зараз, напередодні 8 березня, сотні продавців масово виходять на заробітки. Найгарячіші точки – затори, метро та ринки. А скільки коштує? По 20, так. По 20, так? Да. Пара 15, 1,8. 50 гривні. Не соромлячись, жіночки розповідають, хто звідки привіз червонокнижні квіти. Жмеренка. Ніжинка. Першоцвіти масово везуть з Вінниччини, Дніпропетровщини, Черкащини, Закарпаття та Одеси. У Київ найчастіше привозять електричками зі Жмеренки, стверджують активісти. Жмеренка – це дуже великий пункт такий залізничний, і туди звозять часто там з усієї з Одеської області, з Західної України, і далі вже розповсюджують, і не лише на Україну. У коробках картонних, наприклад, привозяться у Київ, і вже на приміському вокзалі приходять перекупники, вони знають це місце, вони забирають ці коробки, беруть зазвичай оптом десь по 5 гривень за букет. От, а продають вже 50 гривень. Продавати та купувати першоцвіти заборонено законом, адже вони занесені до червоної книги. За це передбачений штраф від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень. І більшість продавців про це знає, однак їх це не зупиняє. А знаєте, що заборонено торгувати? Ну, що робити? Ну, заробити на хліб. Знаю. А що торгуєте тоді? А ми в цьому, під пленкою рості, в саду. Штрафи не лякають? Ще не брали. Ще не брала чого? Міліція не брала мене ще. Від 2 до 5% тільки справ доходило до суду. В основному міліція приїжджає, складає протокол і в кращому випадку вилучає рослини. Активісти розповідають, торговці на вулицях лише перепродають квіти. Офіційної роботи не мають, тож штраф з них стягнути неможливо. Якщо навіть суд ухвалює рішення про стягнення коштів, потрібно, щоб ще виконавча служба знайшла механізм, як стягнути шкоду з цих людей. Тому що жодного немає роботи, жодного немає жодного прибутку. Хоча у них гроші величезні, торговець переоситами, які торгують в заторі, він десь має приблизно 1,5-2,5 тисячі за день. Приблизно 20 мільйонів червонокнижних квіток знищуються щороку в Україні. Побороти прольскову мафію, кажуть активісти, нелегко, але можливо. Для цього потрібно, по-перше, не купувати першоцвіти, а по-друге, викликати поліцію і вимагати складання адмінпротоколу, а не байдуже проходити повз браконьєрів. Магві Кривяс, Іван Єрмаков, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. Канадці знову потрапили до книги рекордів Гіннеса із найбільшим у світі сніговим лабіринтом. Загальна площа споруди, що міститься поблизу села Сен-Адольфу, міста Сен-Адольфу провінції Манітоба, 2300 квадратних метрів. Для будівництва знадобилося кілька тижнів та 300 самоскидів снігу. Власник довго тримав розмір атракціону у таємниці від усіх, особливо від конкурентів, аж поки не дізнався, що побив рекорд попереднього чемпіона снігової фортеці в історичному парку іншого канадського міста Тандербей. Ми виготовляли сніг спеціально для нашого лабіринту. На це пішло близько 3 тижнів. Коли ж його виявилося удосталь, почали спорудження. Спершу перед нами були просто снігові гори. Уявіть собі, 300 самоскидів снігу. Ми віддали за них чималі гроші, понад 10 тисяч доларів. Блискавковий шторм пройшов на півдні американської Каліфорнії. Небо там осяяла рекордна кількість громовиць. Лише за 5 хвилин метеорологи зафіксували 1500 електричних розрядів. У цій частині США таке явище вкрай рідкісне. Юрми місцевих жителів хопилися за камери, аби зафільмувати спалахи блискавиць. А от багатьом гостям штату було не так цікаво, адже через негоду в аеропорту Лос-Анджелеса відклали або ж скасували багато рейсів. Так званий безумовний дохід запрацював в Італії. Уряд європейської країни щомісяця виплачуватиме малозабезпеченим громадянам суму від 500 євро. На участь у цій програмі записали понад 30 тисяч італійців. Щоправда, запроваджено обмеження та вимоги. Кожен учасник повинен пройти навчальні курси, виконувати громадську роботу, розглядати пропозиції з працевлаштування. Запровадження безумовного прибутку було головною передвиборчою обіцянкою партії «Рух п'яти зірок», яка торік прийшла до влади. Проведення аналогічних експериментів заплановано ще також в Індії та Нідерландах. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й будуть в ефірі подробиці. Не пропустіть. А я прощаюся з вами. На все добре.